Без квітів та сліз, зате із почестями на Івано-Франківському вокзалі зустріли бійців із зони АТО. Додому на постійне місце дислокації повернулася наймолодша бригада сухопутних військ, 10-та окрема гірсько-штурмова. Героїв шикують на пероні для офіційної зустрічі, та Юрій промови керівників слухає трохи осторонь. Цей харизматичний вояка із справжнім козацьким чубом, родом із Чернівців, боронити Україну студент-філософ вирушив одразу ж після Майдану. Найважчими, зізнається, були останні 3 місяці безперервних боїв. Дивлячись на перемир'я, бойовики щедро поливали їхні позиції із градів. Ну, снарядів десь 8 чи 10 вийшло. Два снаряди впало коло нас, коло хати. Допомагало. Ну, те, що знаю, що у нас ззаді є кому підтримати, є заради кого боротися. Щоб наші нові покоління не знали. Першими в обійми захисника беруть бойові побратими. Юрій з позивним «Ленін» прийшов зустрічати вояків, загорнувшись у жовто-блакитного стяга. Його привіз із собою зі сходу. Показує прапор 8-го батальйону. І не прийти з прапором, це було несерйозно просто. Зустрічають героїв і рідні просто біля потяга. Любляча матуся сварить сина за те, що почав на сході палити. Почав знову палити. І кашляє. Він тільки по телефону закашляв, я одразу здогадалася, що він палить. Коли обіцяєте мамі кинути палити? Як війна закінчиться? А ось цьому вояці лише 5 місяців. Чотирилапий барон вперше вдихає франківське повітря, бо приїхав із Донбасу. Там разом із чоловіками ніс службу на бойовому посту і не один раз рятував солдатське життя. Реальний побратим, бойовий побратим. Рожка. Рума. А чому так кажете? Чому реальний побратим? Ви знаєте, були такі моменти, він просто нас піднімав, все було добре. 10-та гірсько-штурмова бригада єдина в Україні. У жовтні їй виповнився лише рік. Та за цей час хлопці встигли добре себе зарекомендувати. Ворожі атаки відбивали у Мар'їнці та Красногорівці. Виконували свій службовий обов'язок перед батьківщиною. У нас в частині не залишилось військовослужбовців мобілізованих. Бригада складається повністю з контрактного формату. Одразу ж після офіційної частини хлопці рушають на місце постійної дислокації. Тут їх уже чекають. Це намет УСБ-56. Розрахований на 20 чоловік. Поштований 2 печами поливими, тут ліжками. Проведено 220 вольт. Можна включити телевізор, зарядити телефони і світло. Попереду бійців недовго тривалий відпочинок, а потім бойове злагодження і за потреби знову зону АТО. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.